Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Я маю право», мене звати Яна. А мене звати Дар'я, і сьогодні ми поговоримо на тему, яка зацікавить кожного. Це захист прав споживачів в Україні. Почнемо з визначення терміну «споживач». Споживач – це фізична особа, яка купує, замовляє, використовує або має намір придбати товар для своїх особистих потреб. Під час продажу товару продавець зобов'язаний видати розрахунковий документ, який засвідчує факт купівлі з обов'язковим зазначенням дати продажу товару, та експлуатаційні документи. Це може бути технічний паспорт або інші документи, що його замінюють. У разі виявлення істотних недоліків, які виникли з вини виробника або продавця, або у разі виявлення фальсифікації товару, у встановлені гарантійним терміном строки споживач на свій розсуд в термін та строки, встановлені законодавством у порядку встановленому договору, може вимагати від продавця або розірвати договір та повернути фактично сплачені кошти, або вимагати заміну товару на такий самий або аналогічний з числа наявних у продавця. Знайте, що продавець і виробник зобов'язані прийняти товар неналежної якості і задовольнити вимоги покупця. Якщо продавець ухиляється від виконання свого обов'язку, подайте скаргу до головного управління Держпродспоживслужби за місцем вашого проживання. Строк розгляду вашої скарги – до 1 місяця. Також покупець може повернути або обміняти товар належної якості протягом 14 днів, якщо товар не використовувався, збережений його товарний вигляд, споживчі властивості, пломби, ярлики, а також розрахунковий документ, який видається покупцеві разом з продукцією. Проте не всі товари належної якості підлягають обміну. Перелік товарів належної якості, що не підлягають обміну, затверджений постановою Кабінету міністрів України. Це такі товари як, наприклад, лікарські препарати, предмети гігієни, парфумерно-косметичні ювелірні вироби, товари для немовлят, дитячі іграшки, аудіо, відеокасети, диски, друковані видання, тканина, білизна, панчішно-шкарпеткові вироби, рукавички тощо. Пам'ятайте, що захист прав споживачів, передбачених законодавством, здійснюється судом. Споживачі звільняються від сплати судового збору за позовами, що пов'язані із порушенням їхніх прав. На цьому завершуємо. Захищайте свої права разом з Мін'юстом.